Українські прикордонники зупинили ворожий штурм на південному напрямку Донецької області. Під прикриттям бойових машин окупанти почали наступ на позиції наших захисників. Відомо, що до штурму росіяни готувалися протягом 2 годин. У результаті наші прикордонники розсіяли ворожу піхоту, а також знищили БМП разом з екіпажем окупантів. Під час відступу росіяни залишили своїх військових. Українські захисники взяли у полон пораненого контрактника, який поповнив наш обмінний фонд. Ти хочеш плен? Подивись, що в нього в руці. Старий. Тихо. Полонений.